11 – саме стільки державних вихідних в Україні буде у 2019 році. Якщо свято припадає на суботу чи неділю, воно переноситься на понеділок. Якщо вівторок або четвер, то вихідним одночасно стає і день між двома вихідними, який потім доведеться відпрацювати у суботу. Проте це дасть можливість відпочити 4 дні поспіль. Деякі економісти та підприємці вважають, таке перенесення має сенс і сприятиме ефективному режиму праці. Думки з цього приводу як фахівців, так і самих працівників розділилися. Нормально, я вчитель нормально. Їх не забагато, нормально. Економіки. Не впливає це на економіку. На економіку друге впливає. Трудоспособність людини. Більше працювати треба. Ой, є дуже багато. У нас саме, мабуть, Україна саме більше не працює. Хоча, в принципі, у нас ми повинні добробут свій підвищувати, більше працювати, а ми більше відпочиваємо. Так що це одна країна, яка більше гуляє, ніж працює. А ми потім ще жаліємося, що в нас грошей не вистачає. Хоча, в принципі, треба працювати. Європа вся працює, і тому вона живе. А ми, якщо будемо працювати, то, звичайно, буде добробут. Але для цього, щоб працювати, треба, щоб ще робочі місця були. Варто зауважити, вихідних в Україні менше, ніж у інших державах. Для порівняння, кількість оплачуваних державних вихідних у світі варіюється від нуля у США, Монголії, Гаяні, Ванауту, Того, Молдові та на Соломонських островах до 27 в Ірані та Камбоджі. У країнах з першої категорії є державні вихідні, але вони не оплачуються, оскільки вважається, що така система не створює фінансового тиску на роботодавців. Моя думка особиста однозначно негативна, тому що зрозуміло, що вихідні розслаблюють людину з одної сторони. Людина приходить на другий день, теж не дуже працює. Крім того, вона втрачається 3-5, а якщо 10 днів іноді підряд. Ну, звичайно, для економіки, я вважаю, що це по країні є суттєвий удар. Чимало експертів переконують, що кількість вихідних не впливає на результативність підприємців та економічний розвиток країни в цілому. Ви знаєте, коли підприємець хоче заробити кошти, в нього вихідних немає. Для державних підприємців, да, я згідний, що це можливо забагато. Але для підприємця, це в нього, коли є ціль, він бачить ціль, він йде, рухається і працює. І кілька фактів на додачу. На графіку видно співвідношення між ВВП на душу населення та кількістю оплачуваних державних вихідних. Україна, яка позначена фіолетовим, займає позицію нижче середнього рівня як за кількістю вихідних, так і за економічним розвитком. Практично всі країни тримаються у межах 9-15 державних вихідних, незалежно від економічного розвитку. Тому теза, що бідні країни повинні мати мало вихідних, а багаті більше, нічим не обґрунтована. Для регламентних якихось видів діяльності, зокрема там діяльності державних установ, які забезпечують взаємодію з бізнесом і необхідність прийняття державницьких рішень для того, щоб бізнес працював, це єдине, що може впливати на економіку в цілому. Те, що стосується впливу на загалом бізнес, це є його право визначитися з тим. Найважливіше не те, скільки люди працюють та відпочивають, а те, як вони це роблять.